Шановні гості, шанувальники образотворчого мистецтва, художники, всі, хто сьогодні завітав до Центру культури «Вернісаж». Сьогодні Центр культури «Вернісаж» відкриває ювілейну виставку Віталія Шелєгіна, художника, який входить до складу Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. Ця виставка присвячена 60-річному ювілею художника. Нашому активному, такому живому, нашому художнику, живчику, скажімо так, 60, але це не скажеш по його роботах. Він багатоплановий, в нього різні теми, вони різні за характером, вони різні за стилем, за настроєм. Тобто не завжди те, що пишуть, треба йому вірити. Бажаємо гарних років життя, плідних років життя, і щоб рідні і оточуючі завжди приносили радість від життя. І від себе ми організація дуже. Митець створив власний образний світ, де міф, казка, легенда і реальність тісно пов'язані між собою. І він створив такі образні символи, які постійно присутні в його творчості. Цими символами стали жіночі образи, які займають важливе місце в творчості художника. Вони оповиті таким містичним, утаємниченим серпанком і походять з міфу, казки, легенди, яку придумав художник.